Мої вітання. Літо – пора року, коли батьки активно переймаються майбутньою долею маленьких дітей. Керівники дошкільних закладів освіти бідкаються, що немає вільних місць, не вистачає фінансування, а батьки говорять про побори у вигляді благодійних внесків чи презентів. Яка ситуація сьогодні? Чи законні благодійні внески у навчальних закладах країни, що декларує безкоштовну освіту? Яка мета діяльності громадських організацій, які створено при садочках? На ці та інші питання пошукаємо відповідь разом з гостями громадської приймальні, начальником управління освіти Рівненського міськвиконкому Василем Харковцем. Вітаю вас. І громадським активістом Анастасією Бондар. Доброго мої вітання. Вечора. Хочу вам сказати, шановні глядачі, що ми працюємо у режимі наживо. Телефонуйте за номером 230016, аби поставити свої запитання. Отже, Василь Степанович, з вашого дозволу, будемо починати дискусію з вас. Ну, перше таке загальне запитання, закінчився, в принципі, не так давно навчальний рік 2015-16, який він видався для рівненських дошкільнят і вам, як начальнику всієї галузі рівненської освіти, і, зокрема, і дошкільної освіти, як ви гадаєте, чи все вдалося реалізувати? Ну, доброго вечора, я би хотів розмежувати деякі моменти, які стосуються освіти, тому що дошкільна освіта має свій навчальний рік, загальна і середня освіта має свої певні терміни. Але ми так привикли, що із закінченням літа маємо підбивати певні підсумки стосовно закінчення навчального року. Дошкільної освіти навчальний рік не закінчився, тому що станом на сьогодні укладений графік тимчасового призупинення дошкільних навчальних закладів. Але одночасно, так як школи припиняють навчання, в дошкільних навчальних закладів зробити це неможливо, і воно ніколи не робиться. Тому видається відповідний наказ по управлінню освіти і укладається відповідний графік тимчасового призупинення дошкільних навчальних закладів. В першу чергу враховується територіальний принцип. Якщо на території мікрорайону Ювілейний є декілька садочків 42, 39, 33, то зупиняється, як правило, один на певний період, а всі інші працюють і, припустимо, 44-го садочку ведуть діток у 42-й або 40-го ведуть так само 44-й. Це територіальний принцип. Я так розумію, з цією метою, щоб батьки мали можливість кудись віддати своїх дітей і, відповідно, не порушувати графіки своєї роботи. Ну, зрозуміло, що це літній період, він асоціюється всіх нас з певними відпускними, відпусками. Тому частина діток так само і десь вивозяться за межі міста, по сільських населених пунктах і на оздоровлення. Плюс є певні моменти, які стосуються профілактики дошкільних навчальних закладів. Ну і зрозуміло, для того, щоб реалізувати закон про відпустки, працівники дошкільних навчальних закладів так само мають відпрацювати свої відпустки в той період, коли заклад призупиняє тимчасово свою роботу. Профілактику я мав на меті – це провести певні і ремонтні роботи в тому числі. Ну гаразд, але що стосується самого року? Ну от якщо там по навчальному році, там, наприклад, у школах там закладаються, можливо, якісь певні програми, там певний план дій, то чи ви якісь планували здійснити певні роботи у 15-16 році, і відповідно, чи вдалося їх реалізувати? Ну, освіта... в мірі фінансування, звичайно, яке у нас бажає бути кращим. Зрозуміло. Ну, освіта – одна із небагатьох галузей, яка має чітко свої уставлені програми, і від цих програм вона, як правило, не відступає. Тому в 2010 році ми розробили програму розвитку дошкільної освіти в місті Рівному. Вона, як правило, на 5 років, закінчилася в 2015 році. Ми на сесії міської ради затвердили на наступні 5 років відповідну програму. Кожен крок в цій програмі розвитку дошкільної освіти записаний. Якщо говорити за минулий рік, за 2015, то згідно нашої програми було відновлення дошкільного навчального закладу за числом 4. Це Кутузова 23А, там де тимчасово розміщувався, пам'ятаєте, притулок для неповнолітніх, але це приміщення було наше, воно знаходилося на балансі управління комунальною власністю.
Ми запланували кошти, депутати міської ради затвердили ці кошти, було проведено реорганізацію, ремонтні роботи досить суттєво, закуплено було обладнання, і тому цей садочок у 2015 році був відкритий у вересні місяці, що додатково дало відкрити 5 груп. Крім того, у 2015 році, минулому, нами було так само по плану заплановано, була друга черга, остання черга НВК номер 14, і та черга стосувалася початкової школи, і в тому ж крилі мали відкритися дві дошкільні групи, тобто такий невеличкий повноцінний садочок для басового кута. Що ми і зробили, сьогодні там ці дві групи в минулому році, десь в жовтні місяці ми їх відкрили. Крім того, на 2015 рік розпочалася, згідно нашої програми, реорганізація НВК номер 37. В свій час, коли відбувся відтік, тобто не було природного приросту населення, зменшувалася народжуваність, було прийнято, я думаю, що воно правильне рішення, керівниками управління освіти разом із керівниками міста про реорганізацію колишніх садочків в НВК. На сьогодні ми рухаємося по НВК 37, вже перший клас не приймали в минулому році і була додатково відкрита група дошкільна в цьому закладі. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати Рівне з містами-сусідами або містами, наприклад, які мають кількість населення приблизно до Рівного, там 250-300 тисяч населення, от ви говорите про ці програми на 5 років, як ми виглядаємо на фоні інших міст, наскільки ми в плюсі, можливо, і які, можливо, родзинки саме оцих програм? Чи фінансують міські бюджети інших міст такі самі програми? Ну, я не можу говорити, я думаю, що вони такі програми є, тому що є загальнодержавні програми і фінансування місцевих програм, видатки на розвиток місцевих громад, воно може здійснюватися згідно бюджетного кодексу тільки через відповідні програми. Я знаю ситуацію в Івано-Франківську, Тернополі, в Черкасах, Сумах спілкуємося, в Житомирі. Приблизно кількість дошкільних навчальних закладів така само, дещо більша по чисельності, але по кількості дітей в них десь на тисячу менше, як по закладах загальноосвітніх, так і по дошкільних навчальних закладах. По системі фінансування відбулися зміни з минулого року, з 1 січня, коли згідно нового бюджетного законодавства всі видатки на дошкільну освіту здійснюються суто з місцевими бюджетами. Тобто зарплата, захищені статті, комуналка, зарплата, капітальні видатки з бюджету розвитку – це тільки місцевий бюджет. Державного бюджету на дошкільні навчальні заклади немає. Так само це стосується харчування. Ну, тобто, грубо кажучи, щоб зрозуміти, як влада справляється на місцях, наскільки вона успішна, можна подивитися на освіту і, відповідно, зробити висновки про те, яка влада є на місцях. Ну, я так, звичайно, перебільшую, але разом з тим. Ну, тобто, я маю на увазі, що фінансування – це все ініціативи міської влади. Ініціативи… Ну, не тільки ініціативи, це є загальні державні законодавства. Так, згідно чинного, але в більшості випадків, як ви говорите, от на ті добудови і так далі, про які ви згадували… Ні, це тільки місцевий бюджет розвитку. Гаразд, я зрозумів. Принаймні, за 6 років, що я начальником управління освіти в місті Рівному, жодної копійки на капітальні видатки в бюджеті не закладалося, державному я маю на меті, для того, щоб здійснювати якісь капвидатки, для того, щоб здійснювати поточні видатки, це жодної копійки, як на школи, так і на садочки. Але номінальні програми взагалі існують чи ні? Ну, там, ну, нехай декларовані, написані. Які? Ну, я не знаю. Наприклад, ну, знаєте, як у нас просто люблять робити чиновники? Написати, наприймати купу законів, а ніхто їх не робить. Ну, на рівні держави, то ми керуємось законом про дошкільну освіту, якщо говорити про дошкільну. Якщо говорити про загальну і середню ланку, про заклади освіти, то ви знаєте, що в парламенті знаходиться зараз і на розгляді, і допрацьовується новий закон про освіту.
І там дуже багато можливо зміни, тим більше із приходом нового міністра освіти Лілії Гриневич, яка досить добре розбирається в цих питаннях. Я думаю, що зміни будуть досить суттєві. Гаразд. Я хотів би нашим глядачам нагадати про те, що ми сьогодні спілкуємось на тему корупція в закладах дошкільної освіти. Таке не зовсім приємне слово, але в принципі корупція була, є і залишається в будь-якій країні. Просто різні, напевно, масштаби і розміри. Якщо у вас, шановні глядачі, є якісь запитання, будь ласка, або взагалі коментарі, телефонуйте за номером 230016, ми обов'язково разом з гостями про це вислухаємо. Сьогодні я хотів також запросити до студії громадських діячів. Ну, так склалося, що поруч мене сидить Анастасія Бондар, я радий її вітати. Вона займалася дослідженням цього питання. Скажіть, будь ласка, чому почали займатися проблемою корупції? Ну, воно так звучить, напевне, жахаюче, але разом з тим, ну, взагалі, як от прийшли до цього питання? Ну, насправді, прийшла до цього питання дуже елементарно, оскільки я, як мама, як майбутня мама, стикнулася, як би скажемо, з проблемою тим, що до мене звернулися сусіди, бо вони знають, що я працюю журналістом, займаюся там різними дослідженнями, там прориваю, так сказати, стежки до правди. І з одним питанням, я не буду називати імен, вони дуже просили, оскільки ще діти тільки мають іти в садочок, але скажу садочок, це НВК номер один. Там нова система, не звучить благодійні внески, там звучить вступіть, будь ласка, в громадську організацію «Усмішка», зразу рахунок, сплатіть членський внесок першопочатковий, хай навіть елементарно у розмірі 30 гривень, але 30 на 30 на 30 за 3 роки збирається досить така чималенька сума, враховуючи, що збирають в садочку ще й на інші потреби. Система яка? Тобто ви пишете весною заяву, дитина йде в садочок восени. Ви маєте вступити в громадську організацію весною і до початку, поки дитина йде в садочок, сплачувати благодійні внески в громадську організацію. Так само є випадок, коли діти випускаються в червні з садочку, але батьки можуть вийти з громадської організації тільки в вересні. Фактично і в тому, і в іншому випадку дитина або ще не ходить, або вже не ходить в садочок, але членські внески батьки сплачують в громадську організацію. Ну, стикнулися з тією проблемою, що там подарунки вихователям, це скажемо. Давайте я пропоную дещо перерватися. Справа в тому, що є у нас коментар директора згаданого Рівненського навчально-виховного комплексу номер один, коментар Галини Паті. Я просив би наших режисерів його вмикнути для того, щоб глядачі послухали. Отже, коментар Галини Паті. З метою реалізації проєктів, ну, вже більше, мабуть, 10 років була створена громадська організація, яка називається «Усмішка». Перший наш проєкт був про Онівський енергозберігаючий по заміні пластикових вікон. В цьому році в нас вже третій проєкт, вже муніципальний, по завершенню заміни пластикових вікон на металопластикові. Членом є і працівники закладу, і батьки, всі бажаючі. Ну, але в основному хто бажаючі? Батьки та працівники закладу. Батьки не мали, їм пропонується, коли батьки приходять, голова громадської організації пропонує стати членом громадської організації, а вже рішення приймають батьки. Нема благодійних внесків, в нас є членські внески, які регламентуються статутом. 30 гривень. Абсолютно нікого не змушується. Їм просто пропонується, якщо вони мають бажання, вони стають членами громадської організації. Ну і одразу, пане Василь Степанович, от до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, а що вам відомо про роботу от громадських організацій, тим паче, от спілкуючись з директором, з Галиною Паті, вона говорила, що це не єдина громадська організація, що, в принципі, при інших подібних навчально-виховних комплексах існують такі громадські організації. Що це за громадські організації? Ну, якщо говорити про навчально-виховні комплекси, де перебувають і дошкільні групи, їх є в нас 4. Це навчально-виховний комплекс за числом 1 згадуваний, за числом 37, НВК номер 14 і НВК номер 17. Це Тинівська школа, де так само є дві групи дошкільня, тому що зручно і є по мікрорайонах.
Громадські організації, вони створювалися декілька років тому. Вони пов'язані із муніципальною програмою напряму. Муніципальна міська програма досить хороша стосовно сталого розвитку місцевих громад, в тому числі і заклади освіти туди долучаються. Коли з міського бюджету виділяється, вона говорила там, коли вони беруть перший раз десь пропорція 80/20, другий раз, коли ти береш, пропорція трохи збільшується. Вона мала на увазі 80% від загальної кількості 80... дітей зараз у цій організації. Там... Ну, я кажу про тих 80, що вона згадувала. Вона має говорити і говорить за свою організацію. Вони не заборонені чинним законодавством. Як правило, гроші, якщо вони там, ця громадська організація, як вони вносяться на відповідні рахунки, і їх досить легко батькам прослідкувати. Тобто кожна копійка, вона обліковується і вона проходить через казначейські рахунки. Тому якоїсь маніпуляції жодної копійки воно не може бути. Ну, але чи не можуть бути ці громадські організаціями? Ну, от ви кажете, що, в принципі, маніпуляції немає, але з іншої сторони стати от таким, ну, скажімо, лаштунками, там, я не знаю, справжніх процесів, ну, того, що напряму, наприклад, завідувач не може там чи директор зобов'язати їх платити, але от натякнути, м'яко кажучи, я не знаю, як це сказати, але дати зрозуміти, що якщо ви хочете, ну, грубо кажучи, щоб все було добре от у садочку, то було б непогано, щоб ви зробили благодійний внесок, і всі батьки, звичайно, платять, тому що ніхто не хоче ризикувати успішністю і дітьми, і так далі. Ну, гаразд, давайте я переформулюю своє питання по-іншому. Скажіть, до вас поступали скарги з приводу діяльності от таких громадських організацій? На даний момент ні, тим більше по НВК номер один. І зовсім недавно в нас була планова фінінспекція, жодних зауважень стосовно цього не було. Я ще раз наголошую, в нас в управлінні освіти є централізована бухгалтерія шкіл. Всі рахунки, вони не на самостійному балансі НВК номер один, так само. Всі рахунки казначейства, їх десь близько там більше 60, їх досить легко прослідкувати. Якщо є якісь питання, і, зокрема, по НВК-1, ми можемо так само дати ґрунтовну відповідь. З пані Анастасією можемо в будь-який момент піти прослідкувати за всі роки, які б відбувалися надходження і так далі. Але ці громадські організації, особливо при закладах, я ще раз говорю, вони створювалися з метою розвитку муніципальної програми сталого розвитку, коли місто виділяє на заміну вікон, на утеплення, на фасади. Дуже багато зараз долучається ОСББ до цієї програми. Mm-hmm. І вона досить успішно реалізовується за останні роки, вона досить успішна ця програма. Але умови цієї програми є, припустимо, те, що місто фінансує перший транш 80% від вартості там певних робіт, які плануються, а 20% долучається громада цими коштами. Потім йде відбір виконавців, готуються відповідні документи, проєктно-кошторисна документація і так далі. Тому це досить легко прослідкувати. Ні, ну ідея хороша, пані Анастасія. Як відбувається насправді, як чути вам було? Ідея звучить дуже добре, але ми знаємо, що в дитячі заточки нині черги надто великі, тому що зараз з'явилось таке поняття, як електронна черга, і батьки, там, які народили, одразу намагаються на неї стати. Що ж говорять батьки саме з цього садочку, як їм пояснює директор, тобто створення громадської організації, це була, власне, ініціатива батьківського комітету. Мені цікаво, як може діяти батьківський комітет, ну, тобто в дитячому садочку, якщо він, як мінімум, якщо не щороку, то раз в 3 роки повинен переобиратися або створюватися якісь там засідання, коли ведеться протокол, хто входить в той батьківський комітет, хто не входить. І самі ж мами, які ставали на чергу, говорять, що стикалися з проблемою, коли просто натякали, прямим текстом говорили, що ну ви самі розумієте, черга велика, тобто якщо не хочете ви в садочок, на ваше місце є уже 5. Як? Можна пояснити? Так, да, звичайно. Анастасія, це потрібно? Да, так, звичайно. Декілька років, ну буквально десь років 3 тому назад, ми поїхали з Еленою Григорівною Кульчинською, я їздив, декілька працівників управління освіти в Чернівці для того, щоб подивитися
електронну чергу. Тобто вони одні із перших, які зробили реєстр дітей від народжуваності в Чернівцях, в електронну чергу. Ми передивилися, приїхавши, я отримав доручення від Галини Григорівни, ми розробили свою програму. До речі, за цю програму ми не заплатили жодної копійки, тому що управління освіти декілька років тому ми створили інформаційно-інноваційний центр при ЗОШ номер 1, але це окрема структура, і наші хлопці, інформатики, комп'ютерщики розробили цю програму. Зрозуміло, що положення затверджувалося на сесії міської ради. Зуміли зробити дуже багато хороших речей. Час від часу ми вносимо зміни через сесію, зокрема, коли виникли події на Сході, тому що сьогодні діти-учасники АТО, вони без черги влаштовуються. Так само ми вносили зміни в цю програму, коли відбувалося переміщення тимчасових осіб із Сходу України, це з Луганської, Донецької областей і з Криму, ми так само вносили зміни в цю програму, і я думаю, що вона, ну, апріорі абсолютно неможливо щось зробити. Коли людина від народження, а сьогодні станом на 1 червня в електронній черзі від народження 7832 дитини, це від народження, але ми беремо з двох, від двох і більше років, відбувається реєстр, посекундно тебе там реєструють, і коли відбувається прийом, то реєстратор, завідувачка того чи іншого садочка, дивиться, скільки в неї виходить дітей, вона дає вільні місця реєстратору, реєстратор обдзвонює, далі йде зворотній процес від батьків. Батьки приходять, той чи інший садочок, там, де вони з електронною чергою, підписуються, деякі не приходять, ми тримаємо, ті, які відмовляються і кажуть, що ми ще рік чекаємо, ми їх так само вписуємо, то йде наступний. Тому щось зробити, що на твоє місце 5 або 10, ну, це може, я не знаю, хтось неграмотний взагалі інформаційно, технологічно і так далі, але на сьогодні таких людей немає, які б не розбиралися у відповідних технологіях. Тому кожен себе бачить, кожен батько бачить свою дитину в цій електронній черзі. В НВК один, якщо ви говорите, там всього одна група набирається діток. Він невеличкий своїй по суті, тому що він НВК, там ще є 4 перші класи. А відколи, до речі, працює ця черга? Ви, напевно, говорили, але якщо через... Третій рік. Третій рік вже так працює. Скажіть, а наскільки рівне, ну, скажімо, як правильно сформулювати питання, забезпечене теоретично місцями, ну, тобто демографічно з однієї сторони діти і з іншої сторони місцями у дитячих садочках? Наскільки ця черга взагалі може задовільнити потреби міста? Ну, ми бачимо потреби. Але ми не можемо задовільнити та потреба, яка станом на сьогодні. От наскільки мені цікаво? Ми, якщо ми почали 3 роки тому назад, ну більше, я говорю, тому що ми десь почали з 2010 року, згідно програми, ну я так вживаю таке слово, воно можливо і неправильно, вичищати всі групи. Якщо ви стикалися, зіштовхувалися в дошкільних навчальних закладах, інколи, коли відбувся відтік, стояли певні групи вчорашні, які вже не були затребовані. Ми їх всі на сьогодні приміщення вичистили. Одну ми вклали гроші з міського бюджету, і вони сьогодні всі зайняті. Я перепрошую, що прибуваю вас. Є у нас телефон, є дозвонювач. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Як вас звати? Федір Іванович. Мене Олексій. Наші гості, я їх представляв. Ваше запитання. Хотів би знати, скільки було садочків, скільки збудовано, а скільки тепер є? Було збудовано, є. Так. Да. Ну, таке цікаве питання. А чому можна вас поцікавитись, вас це зацікавило? Ви тому відчуваєте... що мене черга ця мене трохи шокує. Я вже дід, але в мене є правнуки. Тобто ви маєте на увазі, що... Нічого. Як розвиваються дитячі заклади? Ну, я так розумію, ви маєте на увазі, що садочки не будуються, а черга росте. І чому так, так? І ще й, мабуть, їх трохи продано. Угу, ясно. Добре, дякую вам. Ну, до речі, статистика, тут можна, в принципі, продовжити те, що ми говорили. Я зрозумів ваше запитання, дякую за запитання. Станом на сьогоднішній день в місті Рівному функціонує 35 дошкільних навчальних закладів. Це ті, які перебувають підпорядкуванні управління освіти, і на території міста ще діє один відомчий садочок, це управління Міністерства внутрішніх справ, який
не підпорядковується управлінню освіти. За період з 91 по 2004 рік підприємствами міста до комунальної власності на баланс управління освіти було передано 22 дитячих садки. Тобто всі ті садочки, які були на балансі управління освіти, належали до компетенції міста, вони збереглися. Плюс 22 садочки, період, коли розпався Радянський Союз, утворилась незалежна Україна, було передано. На жаль, 7 відомчих садочків не були передані в управління комунальної власності Рівненського міськвиконкому. Чому, не знаю, питання не до нас, тому що це відомчі садочки. Так от, до речі, продовжуючи те, що ми з вами говорили до цього телефонного дозвонювача, наскільки задовільняють ці 35 дошкільних закладів освіти потреби міста станом на сьогодні? Станом на сьогодні ми маємо на 100 місць 165 дітей. Приблизно така сама ситуація. І на 100 місць 165? Вже є, так, ми приймаємо. В цьому році зараз ще реєстр не закінчився, тобто іде ще оцей зворотній процес, про який я говорив. 3200. Ми сьогодні починали 2500, потім 2600, тому що за ці останні роки ми ще відкрили додатково 19 груп по закладах дошкільних навчальних закладів, 19 груп, яких десь приблизно 11718 сьогодні всіх дітей, які відвідують садочок. В минулому році, є така статистика, не було влаштовано 1015 дітей, бажаючих від 3 років і більше, і 1434 дитини ясельного віку. Тобто десь 2300 – це ті, які би сьогодні від 2 і більше років дітей і батьків, які би бажали піти в садочок, але, на жаль, немає місця. Вони і так переповнені. Я вам назвав не просто цифру 165 на 100 місць, це те, що сьогодні за нормами санепідемстанції, я і так назву колишньою, те, що ми можемо. Це двох'ярусні ліжечки і так далі. Ну, є там питання в мене буде, але зараз у нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? Мене звати В'ячеслав Васильович. Дуже приємно. Ваше запитання. Добрий вечір вам. У мене питання до пана Харковця. Я мешкаю на північному районі, рядом коло нас. Ну, я так розумію, вже цей садик викуплений, недобудова. У мене таке питання. Чи не може міська влада цей садик викупити назад у того, хто його, ну, купив? Тому що він вже років 4-5, ну, я так розумію, власник його не може добудувати, а проблема з дошкільними закладами не вирішується. Зрозуміло, В'ячеслав Васильович, дякую за запитання. Це ви маєте на увазі законодавця. Це приміщення в свій час було передано в МИГУ. Планувався там у свій час, до кризи планувалось відкриття приватного дошкільного навчального закладу. Я трішечки знаю, тому що особисто їздив з ректором Анатолієм Степановичем Демінчуком вивчати досвід в Одесу, там, де відкрито більше 60 в Одесі, 64 в Одесі приватних садочків. От, ми вивчали цей досвід, але потім відбулися певні зміни, які стосуються падіння нашої економіки. Щоб коротко було вам зрозуміло, на сьогодні Рівненська міська рада забрала назад цей садочок своє управління, і я думаю, що будемо думати про те, щоб, якщо будуть кошти для того, щоб відбудувати, відкрити на тому мікрорайоні садочок, який буде в управлінні міста. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а ви от спілкуючись з батьками, чи були ініціативи про те, що, ну, взагалі ініціювали думку про те, що не треба платити? Хочете – платіть, не хочете – не платіть? Ну, грубо кажучи. Я розумію, що це не… Ой, почекайте, тут є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір вам. Алло, добрий вечір. Як вас звати? Дмитро. Дмитро, мене Олексій. Ваше запитання. Ну, я хочу до пана Василя запитати. Якби запитати. Така ситуація досить цікава. Моя дитина стоїть на черзі в дитячий садочок, якби, да, в електронній черзі. От, і ми в цей рік якби не дуже змогли попасти в цей садочок. Ну, от, і якби була така ситуація, що якби запропонували вирішення цієї проблеми досить іншим способом. От,
за умовні одиниці, скажімо так. Я хочу, щоб прокоментували. А який садочок? Ситуацію. Ну, я вам не можу сказати, якби. Ну, тут, бачите, в нас от така проблема виходить з цим дитячим садочком і з тим, що от всі батьки знають про цю проблему, всі знають про корупцію, але коли от я у Василя Степановича сьогодні на початку нашої розмови питав, чи до нього конкретно поступають скарги, їх чомусь немає. Ну, пане Дмитре, я попробую дати відповідь. Підійдіть, будь ласка, до мене. Я кожен день з 8 години ранку на роботі, як правило, раніше приїжджаю. Якщо ви трішечки розбираєтеся, я думаю, що молода людина, неможливо це зробити. Неможливо. Тому що ви бачите прізвище, ім'я по батькові своєї дитини в електронній черзі. Але якщо ходять навколо якісь люди і щось пропонують, то так само цих людей треба хапати за руку, приводити і віддавати відповідні органи. Тому що всі щось говорять, це неможливо. Є відповідний реєстратор, якому надані певні повноваження, який має доступ до персональних даних із ваших так само побажань. І коли підходить електронна черга, ви її бачите для себе. Єдиний момент, я би хотів би наголосити, інколи батьки кажуть, ми стоїмо перші. Я завжди запитую, коли приходять на прийом, і в мене вчора був прийом, було багато людей, як правило, це питання дошкільних навчальних закладів і працевлаштування. Я запитую, якого року народження ваша дитина? Тому що ви можете бути перші в черзі стояти 2012 чи 13 року народження, але ці діти вже були зараховані раніше. Тому що рухаються ж діти. Старша група вибуває, ідуть до першого класу, а далі набираються дітки із 2 років. А ті, які були в молодшій, переходять в середню, середня переходить у старші. Але якщо там було 35 дітей, образно кажу, то вони залишилися. Якщо там відкрилися в тому році, ну тому що відбувається внутрішня міграція, це зрозуміло якесь місце, тоді той, хто стоїть по черзі в електронній черзі, він зразу йому запропоновується місце. Ну, але все рівно, скарг таких точно конкретних написані вам на дії якогось певного керманича якогось закладу до вас за 6 років вашого керування закладами освіти міста Рівного не було. Чи були? Є певно, час від часу виникають якісь певні питання, є дуже багато звернень згідно закону. Так, про звернення ми даємо відповідь. Якщо відбуваються якісь такі звернення, ми працюємо згідно чинного законодавства. Я тоді видаю наказ згідно чинного законодавства провести службове розслідування. Але вони були чи не були? По дошкільних навчальних закладах? Так, по дошкільних навчальних закладах. Конкретні звернення, я не кажу конкретно прізвище, мені просто цікаво, чи взагалі такі звернення поступали зі сторони батьків. Час від часу, я ще раз говорю, є, але це так само виходить, одні звертаються в прокуратуру. Які напряму, дисциплінарні заходи ви вживали стосовно цих керівників цих закладів у відповідь на такі звернення, якщо вони були? Якщо були такі звернення, воно вивчалося, і дисциплінарні стягнення можуть бути в вигляді якоїсь догани. Якщо люди зверталися в прокуратуру і ці факти вивчалися, то станом на сьогодні я вам говорю, що в нас таких фактів немає. Які немає. Підтверджувалися до прокуратури справа не винуватість або невинуватість певних моментів, які стосуються роботи керівників дошкільних навчальних закладів. Зрозуміло. Тобто до прокуратури не доходило, але були скарги, були і відповідно дисциплінарні заходи якісь були. Пані Анастасія, от хочу, нас перебили, хотів би вас запитати. Скарги поступають, я ще одну секунду, десь стосовно тих моменту, які стосуються догляду, недогляду, десь там моменти, що дитинка могла піти, вихователь десь гаву вловила, нас такі було, ми зразу зверталися в міліцію. Є моменти, які стосуються роботи вихователів, це інше питання. Я стосовно того, що ви, ну, я не люблю цього слова. Ну так, гаразд. Ну, я зрозумів. Якщо ні, ну, людина зателефонувала і, в принципі, ну гаразд, да, я також таке є слово. Є такі моменти, беріть, ідіть сьогодні, все ж відповідь. От я хотів запитати, пані Анастасія, нам не дали про це поговорити. От ви спілкуєтесь з батьками, спілкувалися з батьками. В чому проблема? Є така от, чи не відчуваєте ви, що проблема ще у батьків? Ну, всі там говорять Майдан, да, революція, там, АТО нас змінило, да, частково нас змінило.
частково, ну, змінили, як то кажуть, не всіх. І виходить, що люди ще живуть в таких рамках, бо перезавантаження не тільки владі треба, перезавантаження треба повністю скрізь робочому, ну, і школи, і садочки, будь-які установи. Тобто люди, які досягли уже свого пенсійного віку, мають відпочивати дома, а молоді, як то кажуть, давати дорогу. І більше ще живуть оці старі радянські схеми. Що пояснюють батьки елементарно? Не хочу нікуди звертатися, нібито 30 гривень, може то воно мені і дорого, але я їх краще заплачу, щоб мою дитину не чіпали. Бо зроблять, як то кажуть, ізгоєм в групі і все. Да, і це насправді є, такі випадки трапляються. Чому батьки не йдуть, не пишуть скарги? Ну от є такий певний острах. Не хочемо травмувати дитячу психіку вже з садочку дитині. Почекайте, там є телефонний дзвіночок, у нас дуже мало часу. Алло, добрий вечір вам. Доброго вечора. Як вас звати? Оля. Дуже приємно. Ваше запитання. У мене запитання до пана Василя. Скажіть, будь ласка, я знаю таку практику, що в Рівненській області в одному з садочків, це стосовно догляду дітей, є, встановили відеокамери, де батьки можуть в будь-який момент прийти до завідувача і подивитися, як його дитина поводиться, що робить. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте про ну таку програму? Це програма, я не знаю, як правильно. І чи не плануєте ви таке зробити, наприклад, в Рівному чи по Рівненській області в садочках, для того, щоб батьки якби були спокійніші? Пані Ольга, ми відповідаємо, говоримо про садочки, які знаходяться на теренах міста Рівного, і ми за них несемо відповідальність за Рівненську обласні. Треба вивчати досвід того дошкільного навчального закладу, на якому він балансі знаходиться, як відбувається фінансування. Можливо, це якийсь пілотний проєкт, можливо, це садочок якогось приватного типу. Те, що стосується, я вам гарантую, якщо ваші діти сьогодні заходять в дошкільні навчальні заклади, вони перебувають під охороною і безпекою вихователів, всіх працівників дошкільних навчальних закладів, які в місті Рівному. В кожному садочку знаходиться кнопка виклику, в кожному садочку. Як правило, якщо відбуваються якісь ситуації нештатні, ми досить швидко реагуємо на ці речі. Станом на сьогодні, слава Богу, таких нештатних ситуацій немає, тому що ми на кожній нараді, коли я особисто буваю із завідувачками дошкільних навчальних закладів, наголошуємо на внутрішньому порядку, тому що ситуація, ви знаєте, в державі складна, і тим більше досить багато на зараз людей, які вештаються навколо. І дошкільні навчальні заклади – це заклади з режимного типу, режимного характеру. Добре, дякую вам. На жаль, час нашої зустрічі сьогодні вичерпався. Корупція завжди була і залишиться. Проте її рівень та масштаби визначати не тільки чиновникам чи законодавцям, але й нам, шановні українці. До зустрічі на телеканалі РТБ. Дякую.